Українські війська наразі створюють на полі бою необхідні тактичні умови, щоб домогтися подальшого прогресу в контрнаступі та зруйнувати оборонні лінії противника. Про це заявив в інтерв'ю НВ екс-керівник Центрального командування Сполучених Штатів і колишній директор ЦРУ генерал Девід Петреус. Він зазначив, цитую, що дуже підтримує той підхід, який сьогодні застосовують українські військові. А це тримання росіян в напрузі, розтягування їх по всій лінії фронту, націленість на знищення логістики і постачання противника. Петреус підкреслив, що шлях просування українського війська дуже складний і вважає принциповим досягненням те, що Збройні сили України змогли пройти першу лінію російської оборони на півдні. Наразі, на його думку, українські підрозділи розширюють свій прорив. А далі росіяни можуть почати тріщати. І тоді українці дійсно завдадуть удару, зазначив Петреус. Наступ сил оборони змусив росіян змінити систему управління і командування, а також адаптувати системи РЕП для захисту від українських безпілотників. Про таке повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що за даними Центру безпеки і нових технологій, російські війська перенесли штаби за межі досяжності більшості українських ударних систем і розмістили передові командні пункти за добре захищеними позиціями. Там заявляють, що російські війська посилили зв'язок між розвідувальними системами і артилерійськими підрозділами для підвищення точності вогню. Чергова спроба російських окупантів штурмувати наші позиції на півдні Бахмута завершилася невдачею. Ворог спробував атакувати позиції 2-ї роти 2-го штурмового батальйону 3-ї ОШБР, але змушені були проявити жест доброї волі. Атаку відбили троє бійців взводу «Мирон». Цілілих росіян під час втечі наздогнали наша артилерія щільним обстрілом та авіарозвідка шершні відпрацювала скидами. З нашого боку позиції було утримано, а противник втратив фактично відділення. 5 росіян знищено та 4 поранено. Одразу мінус 4 російських самохідних арт-установок. Отже, їх знищили наші військові на південному напрямку. Знищені вони були ракетами GMLRS. Давайте побачимо. Давай, давай! Yeah.
Замінування – одна з найбільших проблем, з якою стикнулися наші сили, прориваючи першу лінію оборони окупантів на Запорізькому напрямку. Доводилося розміновувати вручну і не всю площу, а лише проробляти стежки. Зараз вже наші сили мають змогу залучати велику техніку для розмінування, як є, власне, такою словацька машина «Бозена-5». Ліквідовану, власне, вона налаштована на те, щоб ліквідовувати протипіхотні міни.